колеги, на сесії присутні міжрайонний прокурор, генеральний прокурор Васильович. Також згідно статті 17 регламенту Броварської міської ради 6 скликання, згідно подання міського голови на сесію присутні телестудія «Наше місто», газета «Броварська панорама», «Нове життя», міськрайонне радіомовлення. Також присутні радники міського голови Здобнякова Клавдія Борисівна і Шукун Маріна Анатоліївна. Згідно подання секретаря ради присутній помічник Попів Людмила, але вона ще в залі не присутня. Присутні члени виконавчого комітету, депутат обласної ради Загумена Тетяна. Будь ласка, Тетяна. Є. Підкоморний Ярослав. Представник Київської обласної державної адміністрації. Інших кандидатур, згідно статті 17, не подавали. Є зауваження до присутніх? Немає. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Є пропозиція даний порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, до порядку денного, згідно Погоджувальної ради, пропонується зняти 8 питання. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, згідно рекомендації комісії, зняти 8 питання? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Зняти 10-те питання про передачу дитячих і юнацьких клубів ЦДЮК до відділу фізкультури та спорту. Є службова записка Нищенка Володимира Івановича, депутата Броварської міської ради та начальника управління освіти. Є пропозиція зняти дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Згідно службової записки виконуючі обов'язки Майбороди Світлани Анатоліївни зняти 20-21 питання. Є інші пропозиції? Погоджувальна рада підтримала. Хто за те, щоб зняти 20 та 21 питання, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Пропонується включити питання про затвердження на посаду заступників Броварського міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради, згідно подання Соціалістичної партії України. Буде доповідати Немчина Тетяна Федорівна. На Погоджувальній раді пропозиція включити до порядку денного і розглянути, обговорити дане питання. Є інші пропозиції? Пропоную включити дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про затвердження на посаду керуючого справами виконавчого комітету міської ради. Є пропозиція включити до порядку денного, розглянути і обговорити. Тут немає інших заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про заслуховування інформації про стан законності та правопорядку на території Броварського регіону. Буде доповідати Гарник Микола Васильович, Броварський міжрайонний прокурор, державний радник юстиції першого класу. Є пропозиція профільної комісії включити до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Є подання і проєкт рішення розглядався на комісії про реорганізацію дошкільного навчального закладу «Колосок» в дошкільний навчальний заклад «Ясля садок» Центр розвитку дитини «Веселка». Буде доповідати Онищенко Володимир Іванович. Хто за те, щоб включити даний проєкт рішення до порядку денного? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про включення до порядку денного про відновлення діяльності дошкільного навчального закладу «Лісова казка». Є пропозиція профільної комісії та Погоджувальної ради включити до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про затвердження статуту дошкільного навчального закладу «Лісова казка» про включення даного проєкту рішення до порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
приймається одноголосно. Розглядаємо про включення питання про внесення змін до плану витрат грошових надходжень до міського фонду охорони та раціональне використання природних ресурсів на 2012 рік. Доповідати буде Вознюк Костянтин Олександрович, начальник управління житлово-комунального господарства. Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про включення питання про внесення змін до міської програми утримання та розвитку об'єктів житлово-комунального господарства на 2012-2015 роки, затверджене рішенням Броварської міської ради від 3.02.2011 за номером 127-06-06. Прошу включити до порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Бровари майна, що перебуває на балансі Центральної спілки споживчих товариств України «Укрспирт». Є пропозиція включити до порядку денного. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 20.10.2011 року за номером 369-1406 про надання дозволу на передачу комунального майна з балансу соціально-реабілітаційний центр «Дитяче містечко Любисто». Є пропозиція профільної комісії та погоджувальної ради включити даний проєкт рішення до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін додаток до міської програми по будівництву та реконструкції магістральних вулиць загальноміського призначення на 2008-2012 роки, затверджено рішенням Броварської міської ради від 14.01.2008 року за номером 593-3205. Буде доповідати Мельник Оксана Петрівна, начальник відділу капітального будівництва. Хто за те, щоб включити даний проєкт рішення до порядку денного, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про включення до порядку денного про прийняття коштів на здійснення видатків, що враховується при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів з районного бюджету Броварського району до бюджету міста Бровари. Буде доповідати Паламарчук Наталія Олексіївна, начальник фінансового управління. Хто за те, щоб включити даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Бровари гуртожитку по вулиці Красовського, 19А. Буде доповідати Данюк Тетяна Іванівна. Є пропозиція включити. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про введення додаткових штатних одиниць міському центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Броварської міської ради. Буде доповідати Петренко Алла Іванівна, начальник управління праці та соціального захисту населення. Хто за те, щоб включити даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про надання повноважень щодо укладання договорів про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки. Буде доповідати Майборода Світлана Анатоліївна. Комісія розглянула, погоджувальна рада рекомендує підтримати, включити даний проєкт рішення до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про включення до порядку денного про внесення змін в пункт 2 рішення Броварської міської ради від 5.08.2010 року за номером 16.14.87.05 про затвердження положення та персонального складу комісії з розгляду питань, пов'язаних з погодженням документації землеустрою. Буде доповідати Майборода Світлана Анатоліївна. Хто за те, щоб включити даний проєкт рішення до порядку денного, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. На Погоджувальній раді розглядався проєкт рішення про розгляд протесту Броварського міжрайонного прокурора, державного радника юстиції першого класу Гарника Микола Сергійовича від 13.02.2012 за номером 770 на рішення Броварської міської ради від 20.10.2011 року за номером 377-1406 про затвердження тимчасового порядку щодо встановлення договору особистого строкового сервітуту земельної ділянки і тимчасовими спорудами для здійснення підприємницької діяльності та для обслуговування інших споруд в місті Бровари. Пропозиція погоджувальної ради включити до порядку денного. Є інші зауваження? Є пропозиція включити до порядку денного даний проєкт рішення. Прошу голосувати.
голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що ми включили до порядку денного питання додаткові, пропоную після 7-го питання доповіді Данюк Тетяни Іванівни розглянути такі додаткові питання 9, 10, 11, які ми включили. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Пропонується також розглянути після 9-го питання додаткові 7, 8, 13, де буде доповідати Вознюк Костянтин Олександрович. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо. В зв'язку з включенням додаткових питань 4, 5, 6, де буде доповідачем Онищенко Володимир Іванович, пропоную розглянути після 12-го питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. В зв'язку з тим, що доповідач Петренко Алла Іванівна включаємо додатково 14-те питання, пропоную включити його після 13-го. І в зв'язку з тим, що буде відсутній голова Ради Броварської міської районної організації «Союз Чорнобилів», по даному питанню про затвердження програми Броварської міської організації «Союз Чорнобилів» буде доповідати Петренко Алла Іванівна. Прошу включити її після 13-го питання. Доповідачом по даній програмі буде доповідати Петренко. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Пропоную після основних питань Майгороди розглянути додаткове 15-те, 16-те питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що стався неприємний інцидент, з метою повного і всебічного та неупередженого з'ясування обставин нападу на депутата Броварської міської ради Різаненка та Павла Олександровича, керуючись пунктами 40, статтею 26, статтею 48 Закону України про місцеве самоврядування України, пропоную створити тимчасову контрольну комісію. Прошу включити даний проєкт рішення до порядку денного і розглянути його першим. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Будь ласка, апарат влади, роздайте всім депутатам рішення. Шановні колеги, є інші зауваження, заперечення до порядку денного? Інших зауважень немає. Є пропозиція даний порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. В зв'язку з проголосованим порядком денним пропоную розглянути перше питання про створення тимчасової контрольної комісії з метою повного, всебічного та неупередженого з'ясування обставин нападу на депутата Броварської міської ради Різаненка Павла Олександровича, керуючись пунктом 40 статті 26 статтею 48 Закону України про місцеве самоврядування, пропоную створити тимчасову контрольну комісію з контролю за дотриманням законодавства правоохоронними органами при розслідуванні факту нападу на депутата Броварської міської ради у складі згідно з додатком комісії пункт 2. Приступити до роботи з дня прийняття рішення. Попрошу секретаря ради після проголосованого рішення, після засідання сесії, зібрати комісію і зробити перше засідання. Про результати роботи комісії доповідати на засідання Броварської міської ради і контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову Сапожка Ігоря Васильовича. Додаток у вас додається. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Є зауваження до проєкту рішення? Зауважень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення, дану комісію затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Тому Олена Валеріївна. Утримався один. Пропоную після засідання сесії провести перше засідання тимчасової комісії. Розпланувати графік, надати інформацію і, будь ласка, робіть звернення в Міністерство внутрішніх справ
для того, щоб отримати інформацію, яка є в міліції, яка буде доступна для даної комісії. Розглядаємо питання про безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Бровари майна гуртожитку по вулиці Короленка, 65. Буде доповідати Банюк Тетяна Іванівна, начальник управління комунальної власності. Будь ласка. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є зауваження, заперечення до даного проєкту рішення? Запитання до Тетяни. Запитань, зауважень немає. Комісія розглянула, пропонує даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Переходимо до розгляду питання про безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Бровари квартири номер 83 в житловому будинку номер 21 по вулиці Грушевського Михайла. Проєкт зазначеного рішення підготовлено на підставі звернення Управління Служби безпеки України у місті Києві. Проєктом рішення пропонується прийняти безоплатну комунальну власність територіальної громади міста Бровари однокімнатну квартиру номер 83 в житловому будинку номер 21 по вулиці Грушевського Михайла в місті Бровари. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Є запитання, зауваження до даного проєкту рішення? Запитань, зауважень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про визначення статусу гуртожитку, будь ласка. Проєкт рішення підготовлено на підставі рішень Броварської міської ради про безоплатне прийняття комунальної власності територіальної громади міста Бровари гуртожитку Степана Разіна 24 та закрита акціонерного товариства Броварська друкарня на виконання закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитка. Пропонується визначити статус гуртожитків, що перебувають у комунальній власності територіальної громади міста Бровари, знаходяться на балансі служби замовника за такими адресами: вулиця Степана Разіна, 24 та по вулиці Короленка, 65. Залишити цілісні майнові комплекси, зазначені в даному рішенні, у статусі гуртожиток та дозволити приватизацію їх житлових приміщень законними мешканцями. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є запитання, зауваження щодо даного приміщення? Разіна Степанівна, я теж погоджуюся. Давайте внесемо зміни відразу, щоб у нас не було. Разіна Степанівна пропонується. Хто за те, щоб внести зміни до проєкту рішення, прошу голосувати. Хто за? Разіна Степанівна. Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Є зауваження, заперечення до даного проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. Будь ласка, Тетяна. Питання рішення на підставі на виконання закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків на підставі заявлень матчів, що проживають у гуртожитках щодо оформлення передачі приватних власних житлових приміщень. Пропонується прохання наймачів із зазначеним додатку до даного рішення щодо приватизації житлових приміщень гуртожитків, які вони мешкають, задовольнити і передати вказані житлові приміщення приватно власних мешканців. Зазначеним додатком є звернення від мешканців гуртожитку Київська 298А та по вулиці Кутузова. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Що за?
Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Другий пункт є пропозиція внести правку, пропозиція профільної комісії. Будь ласка, Тетяна Євгенівна, наголосіть правку. Пункт другий викласти в такій редакції. Фірми ДІМ виготовити документи по оформленню власності на житло та видати приватизаційні платіжні доручення далі по тексту. Є пропозиція дану правку підтримати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Підтримати правку. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Які є ще зауваження, заперечення до проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає, є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про надання дозволу на списання комунального майна територіальної громади міста Броварів. Будь ласка. Рішення з підготовлення на підставі зведення комунального підприємства Броварів як проводини, як приводської спеціалізованої школи перших третіх ступенів номер 7 та фізкультурно-здоровчого заходу плавальний басейн Купава. Пропонується надати дозвіл на списання комунального майна територіальної громади міста Броварів. Додатку один зазначено пропозиції стосовно списання, які надає Броварів як проводини. Додатку два пропонує для списання підручників Броварська спеціалізована школа номер 7 і додатку 3 зазначені засоби, які хоче списати плавальний басейн Купава. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. На засіданні профільної комісії, засіданні погоджувальної ради, за рекомендацією профільної комісії, додаток 1, пункт 3, є пропозиція зняти газоаналізатор хлора ЄСС 2 канальні. Є пропозиція зняти з даного додатку пункт 3. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Є інші зауваження, заперечення до проєкту рішення? Інших зауважень, заперечень немає. Я ставлю на голосування прийняти даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про затвердження порядку і нормативів відрахування господарським організаціям до місцевого бюджету частини прибутку доходу на 2012 рік. Проєкт зазначеного рішення підготовлено на виконання статті 69 Бюджетного кодексу України, яким передбачено, що до доходів загального фонду місцевих бюджетів входить частина чистого прибутку комунальних гуманітарних підприємств та їх об'єднань, що оплачується без бюджету у порядку, визначеному місцевими радами. Відрахування частини прибутку доходу на 2012 рік за результатами фінансово-господарської діяльності у 2011 році здійснюється господарською організацією, що належить до комунальної власності територіальної громади міста Бровари у розмірі 5%. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є зауваження, заперечення, запитання до даного проєкту рішення? Зауважень, заперечень, запитань немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про використання коштів, отриманих від оренди комунального майна територіальної громади міста Броварів 2011 році. Проєкт зазначеного рішення підготовлено на підставі інформації про надання комунальної власності, що підготовлено з врахуванням звітів, які були надані балансоутримувачами орендації комунального майна, які зазначені додатку 1 та 4 до даного рішення. Додатки звіти подані щоквартально. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Є зауваження, заперечення до даного проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Броварі майна, що перебуває на балансі Центральної спілки споживчих товариств України «Укроборонспілка». Будь ласка. Проєкт зазначеного рішення підготовлено також на підставі зведення Центральної спілки споживчих товариств України. Пропонується прийняти безоплатну комунальну власність територіальної громади міста Броварі майно, що перебуває на балансі Центральної спілки споживчих товариств.
Вони перераховували додатки до даного рішення. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Будь ласка, є зауваження, у вас надані проєкти рішень там, де завод Торгмаш, так? Так, я, значить, вноситься правки. Пункт перший. В зв'язку з тим, що дане майно перебуває на балансі Центральної спілки споживчих товариств, замість заводу буде, що перебуває в пункті першому, на балансі Центральної спілки споживчих товариств України «Укроспілка», і в пункті третьому доручити Центральній спілці споживчих товариств України «Укроспілка» передати з балансу і далі по тексту. Є пропозиція внести дані правки до проєкту рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Є зауваження, заперечення до проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає, є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 20.10.2011 з номером 369-1406 про надання дозволу на передачу комунального майна з балансу соціального реабілітаційного центру дитяче містечко Любисто. Будь ласка, Віктор. Проєкт рішення підготовлено на підставі звернення управління освіти Броварської міської ради. В зв'язку з тим, що при підготовці рішення номер 369 були здійснені допущені неточності при передачі бухгалтерськими довідками. Пропонується викласти продукт в новій редакції, виклавши вартість завершеного будівництва об'єкта гаражного автомобіля вартістю 35 тисяч гривень. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Є зауваження, заперечення до даного проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Броварів гуртожитку по вулиці Красовської, 19А. Будь ласка, Тетяна. Проєкт рішення підготовлено на підставі рішення Броварської міської ради 18.08.11 року номер 279 про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальній власній територіальній громаді міста Бровари гуртожитку по вулиці Красовської, 19А. Пропонується прийняти безоплатну комунальну власність територіальній громади міста Бровари гуртожитку по вулиці Красовської, 19А в місті Бровари Київської області, що перебуває на балансі Центральної спілки споживчих товариств України. У проєкті рішення було зазначено підприємство «Укроспілка» Броварський завод нового машинного видобування. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є такі правки до пункту першого. Після слів, що перебуває на балансі, включити Центральної спілки споживчих товариств України «Укроспілка». І пункт третій – доручити Центральній спілці споживчих товариств України «Укроспілка» і далі по тексту. Є інші пропозиції? Є пропозиція дані правки включити до проєкту рішення. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є зауваження, заперечення до проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Розглядаю питання про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища на 2008-2012 роки, затверджено рішенням Броварської міської ради від 14.01.2008 за номером 612-32-05. Буде доповідати Возін Костянтин Олександрович, начальник управління житлово-комунального господарства. Доброго дня, шановний Ігор Васильович, шановні депутати, запрошені. Запропонований проект рішення розглянуто постійними експертними комісіями з питань комунальної власності, з питань бюджету, зауважені про внесення. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Пропонується в таблицю 1.4 внести зміни.
кількість вердловин під тампонаж замість 7 поставити 11 згідно листа, який надав голови Петро Володимирович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Зауважень інших не було. Є запитання, заперечення? Запитань, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до плану витрат грошових надходжень до міського фонду охорони та раціонального використання природних ресурсів на 2012 рік. Будь ласка. Рішення також розглядається. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Є запитання, заперечення, зауваження до проєкту рішення? Запитань, зауважень, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до міської програми утримання та розвитку об'єктів житлово-комунального господарства на 2011-2015 роки, затверджене рішенням Броварської міської ради від 3.02.2011 за номером 127-06-06. Будь ласка. Під час розгляду в комісіях проєкту рішення зауваження до комісії є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є зауваження до проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає. Я ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? В цілому. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Розглядаємо питання про надбавки до посадових окладів для працівників освіти у 2012 році. Буде доповідати Онищенко Володимир Іванович, депутат Броварської міської ради, начальник управління. Шановні Олександрович, шановні депутати, шановні представники, на ваш розгляд пропонується рішення про прийняття надбавок до посадових окладів працівникам закладів освіти. Це працівники закладів освіти переліку директорів шкіл, заступники їх, а також методисти і завідуючи науково-методичним центром, і завідуючи дошкільними закладами освіти. Таке рішення ми приймаємо щороку, тобто затверджується бюджет тільки кожного року для зміни оплати. В цьому році ми просимо 20%, минулого теж було 20%. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Зауваження профільних комісій не було, є пропозиція підтримати в цілому. Є зауваження, заперечення до проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає, є пропозиція підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення доповнень до міської програми «Загальна середня освіта» на 2011-2014 роки, затверджено рішенням Броварської міської ради від 3.02.2011 за номером 129-06-06. Будь ласка. Шановні колеги, шановні освіти, шановні присутні. Ми вносимо зміни до програми в зв'язку з тим, що під час прийняття бюджету було прийнято рішення на виділення коштів на облаштування паркану дитячої школи. То є 1,8 гектара землі, яку ви передали на баланс 10-ї школи, а також капітальний ремонт фасаду також 10-ї школи. Минулого року був зроблений внутрішній дворик капітального ремонту. Зараз хочемо продовжити далі, тому що школа потребує ремонту фасаду. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Є зауваження, заперечення? Зауваження були в пункт 31 в саму таблицю. Замість реконструкція фасаду ЗОШ номер 10, капітальний ремонт фасаду ЗОШ номер 10. Тобто змінюється реконструкція на капітальний ремонт. Є пропозиція дану правку підтримати. Нема заперечень?
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Зауваження є до проєкту рішення? Немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про реорганізацію дошкільного навчального закладу «Колосок», дошкільний навчальний заклад «Ясла», садок, центр розвитку дитини «Веселка». Садочок «Колосок», який знаходиться біля самої школи, це один садочок, який знаходиться в мікрорайоні між вулицею Вокзальною, бульваром Незалежності, вулиця Гагарина, вулиця Чернігівська. Садочок досить різноманітні, діти ходять і досить підготовлені. Ми хочемо цей садочок зробити як експериментальний садочок, ясно, садок, центр розвитку дитини «Веселка». Це побажання колективу, в зв'язку з приходом нової завідувачі, молодої перспективної жінки, колектив звернувся до управління освіти з таким проханням. Ми це рішення винесли на ваш розгляд. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Є зауваження, заперечення? Зауважень, заперечень немає, є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про відновлення діяльності дошкільного навчального закладу «Лісова казка». Будь ласка, Володимир. Шановні колеги, попереднім рішенням управління освіти було передано будівля «Любистка», яка попередньо була в садочок «Лісова казка». Значить, там є зараз технічні працівники, це охоронці, це топщики, які повинні там бути, працювати, підтримати діяльність цієї будівлі, а прийняти на роботу, ми його нікуди нікуди не можемо, тому що вона передана сама будівля. Ми хочемо зараз прийняти рішення про відновлення діяльності садочку, значить прийняти цих людей на роботу, з першого числа прийняти завідуючого, яка буде вже присутня при ремонті садочка, тому що вчора прийшли тендер. 15 числа пройшов тендер, визначена вже майже фірма, яка буде проводити ремонт з 1 березня, після того, як вона буде акцептована, ми розпочнемо ремонт. Є пропозиція дати проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Зауважень, заперечень на профільній комісії не було. Пропозиція дати проєкт рішення, якщо нема заперечень. Прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Питаємо питання про затвердження статуту дошкільного навчального закладу «Лісова казка». Будь ласка, ну, попереднє рішення про відновлення діяльності «Лісової казки», тому винесли питання стосовно затвердження статуту цього статуту, щоб потім наступний чи пізніше до нього направити. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу, тому що в самому рішенні в статуті будуть певні зміни. Хто за те, щоб підтримати за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Володимирович. Шановні колеги. Так як ви зі стримі і тут та людина, яка готувала до стримі. Розкажіть, які помилки ви? Коли ми цей статут готували, погоджували його із і юридичним відділом, і самі вичитували. Коли видрукували, я не знаю, як технічно так сталося, що пропустили два пункти. І тому у цьому рішенні, там де пункт 8.3, він буде звучати так. Пункт 8.3. На посаді завідуючого дошкільного навчального закладу призначається особа, яка є громадянином України, має відповідну вищу педагогічну освіту, не нижче освітнього, освітньої кваліфікаційної рівня спеціаліст, стаж педагогічної роботи своєї дошкільної освіти не менше як 3 роки, а також організаторські здібності та стан здоров'я, що не перешкоджає здійснення професійних обов'язків. І пункт 8.4. Призначення на посаду та звільнення з посади завідуючого та його заступників здійснення начальник управління освіти. І після цього тому міняється далі нумерація. Тобто 8.3, 8.4 – це все. Це додатково включити дані пункти. Так. Які ви нам були. Є заперечення? Ігор Васильович. Є заперечення? Немає.
хто за те, щоб включити пункти, які наголосив Володимир Іванович, 8384, і далі змінюється нумерація пунктів, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Будь ласка, які ще? І у кінці, там теж технічна помилка, підписується цей статут завідуючи закладом дошкільної освіти. Значить, там завідуюча Дениса Зірочка, у вас написано, прошу читати завідуюча Дениса Зірочка. Є пропозиція даний проєкт рішення, дану зміну внести до статуту. Прошу голосувати. Наголошую. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Які є зауваження, заперечення? Будь ласка, Володимир Іванович, поки це приміщення було соціально-реабілітаційного центру «Любистка», адреса була Кутузова, 14. У ваших документах 14А. Так, у всіх документах по цій адресі 14А. Любисток, коли я не знаю, де вони втратили цю букву, але коли ми готували всі документи на тендер і всі ці піднімали питання, там було 14. Вам передавали 14А? Так, є пропозиція даний проект рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про затвердження порядку відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій, інвалідів війни та померлих, загиблих осіб, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, які проживають в місті Прозорі. Буде доповідати Петренко Алла Іванівна, начальник управління праці та соціального захисту населення. Будь ласка. Тим, що змінився виконавець послуг по похованню, створена спеціалізована комунальне підприємство «Броварська ритуальна служба», виникла необхідність у затвердженні положення про відшкодування витрат на поховання у новій редакції. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Там були правки на голосі, там повторюється двічі текст. Це повторилося маленьке, яке не рішення, то ви наголосите, який текст повторюється. Маленьке рішення всім роздані депутатам. Шостий пункт, там де йде перелік послуг, два рази повторено надання труни, надання віка, копання могили повторно два рази. Є пропозиція виключити повторні слова, які повторюються в проєкті рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Є зауваження за проєкт? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Розглядаємо питання про затвердження програми Броварської міськрайонної організації. Міськрайонної організації ВГОІ «Союз Чорнобиль України» на 2012-2015 роки. Будь ласка, по програмі. Програма була підготовлена Броварською міськрайонною організацією, схвалена на виконкомі. Це програма, яка передбачає фінансову підтримку за кошти місцевого бюджету. І тут були пропозиції на... Давайте я пропозиції наголошу, які були на комісії погоджувальної ради і від депутатів. Хто за те, щоб даний проєкт рішення підтримати за основу, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається за основу. Шановні колеги, в самій таблиці кошторис додаток, який йде, є пропозиція пунктом першим викласти в такій редакції. Я зачитаю. Шанування Дня учасників ЛНА на ЧАЕС та державних свят, надання матеріальної допомоги на лікування та вирішення соціально-побутових питань інвалідів постраждалих від аварії на ЧАЕС. Викласти пунктом першим кошторис. В даній редакції те, що я наголосив. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. І пункт третій в самому кошторисі.
буде звучати таким чином. Це на погоджувальній раді, на комісії депутати. Транспортні витрати, в дужках, розбудова осередків у місті Бровари, кома, поїздки місто Київ та місто Чорнобиль. Дужка закривається. Є пропозиція включити до самого кошторису в такому трактуванні. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Інших зауважень не було. Є заперечення? Немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаю питання про введення додаткових штатних одиниць в міському центру соціальної реабілітації дітей і інвалідів Новоської міської ради. Будь ласка. У зв'язку з тим, що до бюджету міста передається трансфер із районного бюджету до центру реабілітації дітей інвалідів розмірі 104,7 тисячі гривень, то просимо встановити на цей рік на 10 місяців 3 додаткові штатні одиниці для обслуговування дітей із районів. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Є зауваження, заперечення до даного проєкту? Зауважень, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Дякую, Алла Іванівна. Розглядаю питання про хід виконання програми проведення культурно-мистецьких заходів міста за 2011 рік. Буде доповідати Багман Наталія Андріївна, депутат Бровської міської ради, начальник відділу культури. Будь ласка, пані. Шановні Андрій Васильович, шановні депутати, шановні присутні. Програма мистецьких культурних заходів міста 2011 рік виконання відділу культури в повному процесі. Також була вивчена профільними комісіями. Зауважити заперечення не можна. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є запитання, заперечення до даного проєкту рішення? Запитань, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Дякую, Наталія Андріївна. Розглядаємо питання про внесення змін до додатку 2 затвердженого рішення Бровської міської ради від 2 липня 2010 року за номером 1565-8505. Буде доповідати Лущенко Діана Костянтинівна, директор територіального центру. Будь ласка. Шановні Юрій Васильович, шановні депутати, присутні. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення про внесення змін до додатку 2. Додаток стосується чисельності та структури працівників територіального центру. В зв'язку з тим, що репетиційним центром «Любиство» на баланс територіального центру передано автомобілі, вводиться посада водія. Саме цим зумовлено збільшення чисельності на одну одиницю, було 67, з 1 березня до 68. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, комісія підтримала рекомендації комісії підтримати даний проєкт рішення. Єдине, попросили до сесії роздати порівнювальні таблички. Таблички є у всіх? Є запитання до даного проєкту рішення? Немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Дякую, Яна Костянтинівна. Розглядаємо питання про затвердження положення про спеціалізоване комунальне підприємство Броварської міської ради Київської області «Броварська ритуальна служба». Буде доповідати Тонієнко Володимир Панасович, директор спеціалізованого комунального підприємства «Броварська ритуальна служба». Шановні Ігор Васильович, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується положення про спеціалізоване комунальне підприємство «Броварська ритуальна служба». Дане підприємство розроблено на основі Конституції, Закон України про поховання та про охоронну справу, в якій прописані основні завдання «Броварської ритуальної служби» і своєї діяльності. Дане положення знаходиться перед вами, коли які будуть питання. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Є запитання?
запитань, зауважень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Розглядаю питання про припинення права користування земельними ділянками, затвердження технічної документації і землеустрою щодо передачі користування земельних ділянок, поновлення дорогових земельних ділянок, надання дозволів, розкладання технічної документації, поповнення права користування земельними ділянками, надання дозволів на розроблення проєктної документації щодо відведення земельних ділянок юридичним та фізичним особам та внесення змін до рішення про розпорядження ділянок. Буде доповідати Майборка Світлана Анатольовна, виконуючи обов'язки начальника земельного відділу. Будь ласка, проєкту рішення у членах постійної комісії зауважень доповнень не було. Шановні колеги, є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Один проти, два утримались. Один проти, два утримались. Рішення приймається. Є необхідність по пунктам іти? Чи є запитання конкретні? Чи в цілому? В цілому. Будь ласка, у вас є запитання. 18? Ми розглядаємо зараз питання 18 про припинення права користування. У вас є по суті даного питання запитання? Є по пунктам. Будь ласка, які пункти? Пункт 4.1. Так. Поновити договір оренди з приватної фірми «Алютек». Товариство з обмеженою відповідальністю «Алютек». Яке питання? Які пункти? Ми бачимо, ми в проєкті рішення прочитали. Яке у вас питання, що стосовно товариства «Алютек»? Чому ми поновлюємо? Можу пояснити? Юридична особа звернулася згідно чинного законодавства про поновлення договору оренди. У 2006-2007 році дане підприємство брало участь у конкурсі, заплатило кошти в конкурсі на право оренди земельної ділянки, і сьогодні дане підприємство сплачує 40% від нормативно-грошової оцінки, 40% оренди. Згідно тих пропозицій, які надавалися. Я вивчив матеріали. Згідно листа того «Алютек» до міського голови Сапожка від 23.12, «Алютек» повідомлено, що ним розпочато будівництво комплексу для виробництва секційних воріт алюмінієвих конструкцій. Просить продовжити строк дії договору оренди, який закінчується 22.05.2011. Але насправді на даній земельній ділянці на сьогодні відсутній будь-який об'єкт будівництва. Що свідчить про те, що «Алютек» з 2007 року з моменту державної реєстрації не використовує земельну ділянку за цільовим призначенням, тобто вже майже 5 років. Згідно статті 143 Земельного кодексу, земля повинна використовуватися за її цільовим призначенням, а використання земельної ділянки не за цільовим призначенням є підставою припинення права користування. Тим більше, відповідно до статті 411 Цивільного кодексу, 416 Цивільного кодексу України, право користування земельної ділянки припиняється також у разі невикористання земельної ділянки, надані для забудови за цільовим призначенням. Протягом 3 років підряд. Значить, шановний Роман Вікторович, на даній земельній ділянці, згідно пропозицій, згідно рішень містобудівної ради, згідно отриманого дозволу на будівництво, збудовано РПЦП, яке є власністю компанії «Алютек», якщо ви не знаєте, значить, ми їм давали дозвіл на викуп земельної ділянки. Сьогодні будівництво призупинене в зв'язку з законом про будівництво окружної дороги, тому вносяться певні зміни в проєкт, але земельну ділянку підприємство готове сьогодні освоювати і будувати. Згідно, що ви мені показуєте? РП стоїть під станцією, тому що... Де тут будівництво проводиться? Я за зауваження пропозиції дам. Смітьтесь. Я сказав все. Ваші пропозиції? Не голосування, не поновлюю. Ставлю на голосування вашу пропозицію зняти. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Зняти пункт 4.1. Зняти. Один. Слава Богу, що ви підняли. Хто проти?
утримався. Двоє утримали. Рішення не приймається. Які є ще пункти зауваження? Будь ласка. 9.21. 9.21 і 9.22 можна взяти одразу. Вони взаємопов'язані, але різні. Ні, хай порядок. Так. Слухай, ваші пропозиції до даних. Стосовно Лагрітас. Так. Така ж сама аналогічна ситуація. Ми продовжуємо термін укладання реєстрації договору оренди. Ми поновлюємо реєстрацію з червня 2011 року. Стосовно Меркурія, стосовно Лагрітас. Хочу зауважити, якщо по Алютеху говорили, що вони сплачують 40%, да, я там бачив, дійсно, там дуже суттєва орендна плата, добре, за рік. З цим я погоджуюсь. А Лагрітас сплачує державний бюджет, у неї орендна плата за 2,3 гектара сплачує 3600 гривень в рік, згідно договору оренди. Не проведена нова грошова, нормативно-грошова оцінка земельної ділянки, вони не сплачують в бюджет, коли ми поновили договор Лагрітас з 6 2011 року, бюджет не знаходить не копійки. Я з цього приводу дам офіційне те ж саме звернення. Добре. І стосовно 9.22, такий самий пункт. 9.21 і 9.22 пропонуєте зняти. Наголошую колегам, як називається пункт 9. Продовжити термін укладання та проведення державної реєстрації договорів оренди земельних ділянок і договорів про внесення змін до договорів оренди землі до 16.04.2012. Починаючи з 2008 року, ми проводимо дану роботу в зв'язку з затвердженням нової нормативно-грошової оцінки додаткових угод укладання між Приводською міською радою і юридичними особами. І сьогодні ми самі зацікавлені в тому, щоб дані підприємства заключили договори, існуючі договори, з додатковими угодами. І це йде продовження терміну реєстрації. Договір оренди в них є. Якщо ми зараз знімемо, питань немає. Ми, я думаю, що в судовому порядку кожен із цих підприємств поновить договори. І якщо в судовому порядку, згідно чинного законодавства, або якби ми не продовжили компанії Лагрітас, вважався б старий договір, ви читайте закони, які були внесені, старий договір, який був до цього діяв і на той термін з тою орендною платою. Тому ваші пропозиції зрозуміло, я ставлю їх на голосування. Зняти пункт 9.21 і 9.22. Прошу голосувати. Хто за? Зняти. Один. Хто проти? Утримався. Троє утрималися. Будь ласка, які є ще правки до даного проєкту? Правок більше немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? В цілому. Без змін. Хто проти? Проти немає. Утримався. Два утрималися, один не голосував. Депутат Сімутін, будь ласка, згідно регламенту депутат має визначитись. Я сказав, я проти. Один проти. Запишіть, будь ласка, протокол. Рішення приймається. Розглядаємо 19 питання про передачу земельних ділянок громадянам власність, надання дозволів на виготовлення технічної документації по оформленню права власності, надання дозволів на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок власність та користування внесення змін до рішень Броварської міської ради. Даний проєкт рішення, будь ласка, Світлана. Даний проєкт рішення також розглядався на засіданні профільної депутатської комісії по погоджувальній раді. По даному проєкту рішення у членах профільної депутатської комісії зауважень, пропозицій, доповнень не було. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримав проти один, утримались два, рішення приймається. Які є зауваження до даного проєкту рішення? Зауважень немає. Є. Є, будь ласка. Пункт 10.1. Проєкту рішення. Так, слухай. Де ми відмовляємо надані дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтованої площі 0,10 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд на розі вулиці Ленкової та Сонячної. В зв'язку з тим, що зазначена земельна ділянка надана іншому забудовнику під зазначені ціни.
Підстав для такої відмови була відповідь начальника управління містобудування та архітектури Рибакової від 30.01.2012 року, номер 82, до виконуючого обов'язки начальника земельного відділу Майборди С.А., який зазначав, що управління містобудування та архітектури Боровської міської ради вважає за неможливе відведення земельної ділянки на розі Ялинкової та вулиці Сонячної для будівництва та обслуговування житлового будинку господарської будівлі скорізнасту з тим, що зазначена земельна ділянка надана іншому забудовнику під зазначені цілі. Громадянин Кочубей Михайло Миколайович вже звертався до Боровської міської ради з отриманням у власність даної земельної ділянки в кінці 2010 року. Але Боровська міська рада своїм рішенням від 30.12.2010 року також йому відмовила у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення даної земельної ділянки у власність. Проте причина відмови була інша і полягала в тому, що зазначена земельна ділянка не передбачена генеральним планом міста під будівництво індивідуальної житлової забудови. Проте управління містобудування та архітектури стверджує у своїй відповіді, що дана земельна ділянка згідно з генеральним планом міста, затвердженим в 99-му році, знаходиться на території житлової забудови і надана іншому забудовнику для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Оскільки земельна ділянка на розі вулиці Ялинкової та Сонячної не передбачена генеральним планом міста під будівництво індивідуальної житлової забудови, тому не може бути надана ні громадянину Кочубію, ні іншому забудовнику для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Тому постає питання, коли та якому забудовнику була надана земельна ділянка на розі Ялинкової та Сонячної для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд всупереч генеральному плану міста Броварів, на підставі чого начальником управління містобудування та архітектури було погодження надання даної земельної ділянки іншому забудовнику під зазначені цілі, якщо генеральним планом дана земельна ділянка не передбачена для індивідуальної забудови. Дякую, ваша пропозиція. Тому пропоную зняти дане питання з розгляду. 10 хвилин зняти. Добре. Значить, пояснюю. В зв'язку з тим, що було звернення в 2010 році, в 2011 році розроблявся детальний план території, який ми затверджували на сесії Броварської міської ради. Були внесені певні зміни. По даній території звернувся інша людина. Ми надали дозвіл. Значить, даний дозвіл був виданий і архітектурою, і наданий висновок. Коли перед тим, як виносити даний проєкт рішення на сесію, земельним відділом робиться два звернення – земельні ресурси в архітектуру. У разі, якщо архітектура надавала висновок на ту саму земельну ділянку, вона пише про те, що на земельній ділянці видавався висновок іншому землекористувачу. На підставі цього Майборода Світлана Анатоліївна, земельний відділ, готує інформацію на сесію, на комісію для того, щоб або відмовити, або погодити за подання земельними ресурсами і архітектурою. В 2011 році вносилися зміни до детального плану. Я ставлю на голосування вашу пропозицію зняти пункт 10.1. Хто за, прошу голосувати. Один за. Хто проти? Утримався. Три утрималися. Чотири. Рішення не приймається. Є інші зауваження до даного проєкту рішення? Інших зауважень немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. В цілому. Хто проти? Один проти. Утримався. Двоє утрималися. Рішення приймається. Розглядаємо питання про надання дозволу на розсрочення виплати суми на земельну ділянку та про продовження терміну укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки. Будь ласка. Зазначений проєкт рішення розглядався на засіданні профільної депутатської комісії та погоджувальної ради. По зазначеному проєкту рішення зауважень заповнених не було. Прошу голосувати за основу. Прошу голосувати. Хто за? На основу рішення. Хто проти? Проти? Нема. Утримався? Два утрималися. Симутя не голосував. Повторюю, згідно регламенту Боровської міської ради, депутат повинен визначити за, проти, утримався. Ви мене випробовуєте?
Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Нема заперечень? Є запитання до даного проєкту рішення? Запитань, зауважень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався? Два утримались. Рішення приймається. Розглядаємо питання про надання повноважень щодо укладання договорів про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельних ділянок. Зазначене рішення розглядалося на засіданні профільної депутатської комісії та погоджувальної ради. По зазначеному проєкту рішення в пункті 2 є зауваження. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Один проти. Утримався? Немає. Будь ласка, зауваження наступне. Пункт 2. Пропозиція за поданням архітектури замість площі 0,0854 квадратних метрів замінити такою площею 0,0677 для обслуговування приміщення гаражу по вулиці Дмитрова. Є пропозиція внести дану правку до проєкту рішення. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Проти. Один. Утримався? Немає. Рішення приймається, правка приймається. Є зауваження до даного проєкту рішення? Заперечень? Зауважень, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому проголосованою правкою. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався? Немає. Рішення приймається. Розглядаємо питання про внесення змін. Пункт 2. Рішення Броварської міської ради від 5.08.2010 року за номером 1614-8705 про затвердження положення та персонального складу комісії з питань, пов'язаних з погодженням документації за землеустрою. Будь ласка, Світлана. Зазначений проєкт рішення також розглядався на засіданні профільної депутатської комісії та погоджувальної ради. По зазначеному проєкту рішення зауважень доповнень не було. Рішення приймається з усталеним змінами. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Один проти. Утримався? Є зауваження, заперечення? Зауважень, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Один проти. Утримався? Рішення приймається. Дякую. Розглядаємо питання про затвердження переліку назв вулиць, провулків, площ Бульварів та Майдану на території міста Броварів. Буде доповідати Рибакова Ліна Юріївна, головний архітектор міста. Рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, були правки. Вулиця Боголюбова, Академіка. Академіка, є пропозиція з маленької букви. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Академіка, з маленької букви. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Вулиця воїнів-інтернаціоналістів. Інтернаціоналістів з маленької букви. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Вулиця 8-го з'їзду Рад. Рад з маленької. З маленької букви. Нема заперечень? Хто за дану правку, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Провулок Заслонова Тка. Просто залишити провулок Заслонова. Прошу внести дану правку. Нема заперечень?
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одного голосу. І вулицю Українки Лесі перенести там, де буква У, тому що йде по алфавітному порядку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. По алфавітному порядку. Хто проти, утримався, тримається одного голосу. Є зауваження, заперечення? Майдан Свободи, Майдан з маленької бути. Пропоную з великої. Є пропозиція Майдан з великої бути, так? Хто за дану пропозицію? Ну, значимось Майдана нашого, в центрі міста. Хай буде з великої бути. Просто дивіться. Ми звертались в інститут Бізнесу, вони надали свої пропозиції. Нам знову поїдемо перед сесію за маленьку. Є пропозиція дати проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Один депутат не голосував, рішення приймається. Розглядає питання про надання дозволу виконавчому комітету Броварської міської ради визначити розміри пайової вартості внеску замовників будівництва об'єктів місцевого будування у розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Броварів. Будь ласка. Це питання на розгляд міської ради з метою створення умов інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Зауважень на профільній комісії не було. Є пропозиція, якщо немає заперечень, підтримати даний проєкт рішення в цілому. Є запитання? Немає. Борис Дмитрович? Ні, нема. Є пропозиція підтримати в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Розглядає питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 26.09.2009 року за номером 1332-75-05 про затвердження програми відзначення державних та професійних свят, ювілейний дат, заохочення за заслуги перед громадою міста Броварів на 2015 році. Буде доповідати Виноградова Валерія Семенівна, заступник міського голови. Ювілейних дат заохочення за заслуги перед громадою міста Броварів на 2010-2011 рік, змінивши цифру стовпчику 2012 додатку до програми орієнтовний обсяг на виконання заходів цієї програми. Тобто спочатку у нас було 129 400 гривень, на сьогодні ми просимо 166 тисяч, тобто додаємо 36 тисяч гривень. З розрахунку на те, що на бланки почесних рамок буде витрачено 6 тисяч протягом 2012 року, фоторамки 20 тисяч, годинники 85 тисяч, сувенірна продукція 29,9, квіткова продукція 25,1. Пункт суми, інші видатки, податки взагалі залишаємо з цифрою 0. Це пов'язано з тим, що святкових дат у нас досить багато, і 9 травня, і 23 лютого, яке наближається, і ми постійно відзначаємо тих, хто на це заслуговує. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Є запитання? Зауваження? Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається? Розглядає питання про внесення змін та доповнень до рішень Броварської міської ради від 29.12.2012 року за номером 504-17-06 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста на 2012 рік. З наступними змінами, будь ласка, буде доповідати завдання Микола Васильович, начальник управління економіки, депутат Броварської міської ради. Шановний Микола Васильович, шановні колеги, шановні присутні, це питання розглядалося на засіданні комісії з питань соціально-економічного та культурного розвитку, бюджету. Зауваження було? Були зауваження? Не було. Є пропозиція.
пропонується даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Зауважень не було до даного проєкту рішення. Є пропозиція підтримати його в цілому. Нема заперечень? Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення про депутат за мене вийшов. Шановні колеги, там з ними є робота, тому він відпросився. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 29.12.2011 року за номером 506-17.06 про бюджет міста на 2012 рік та додатки 1-2-3-6-7-8. Буде доповідати Паламарчук Наталя Олексійовна, начальник фінансового управління. Будь ласка, Наталя Олексійовна. Пропоную вашій увазі наступні пропозиції щодо внесення змін до бюджету міста Броварів 2012 року. А саме, збільшити доходну частину загального фонду бюджету міста, погоду субвенції на проведення видатків місцевих бюджетів на суму 104 700. Також збільшити видаткову частину загального фонду бюджету міста на загальну суму 1 494 700 000, в тому числі за рахунок дрібного залишку бюджетних коштів, які залишилися станом на 1 січня 2014 року, на загальну суму 1 490 000. Із них ці кошти розподілені пропорційно між дошкільними закладами освіти та загальноосвітніми школами в сумі 695 000. На освіту, на заклади освіти дошкільні, на загальну, на школи, які будуть використані для оплати. Я так розумію, там будуть певні зміни. Є пропозиція даний проєкт рішення отримати за основу. Якщо будуть запитання, хто за, прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, до проєкту рішення пропонується пункт 1.2.2 доповнити словами: спрямувавши дані кошти на відшкодування витрат, пов'язаних з проведенням капітального ремонту ліфтів. І пункт 1.2.4 доповнити наступними словами, у тому числі спрямувати кошти в сумі 200 тисяч гривень на відшкодування витрат, пов'язаних з придбанням насосів. Є пропозиція дані доповнення, вони розглядалися на комісії, включити до проєкту рішення. Нема заперечень? Є заперечення по тому чи ні? Пункт 1.2.1 також вносить доповнення по крівля по вулиці Київській. Ні, це не доповнення. То просто я розказувала, на які цілі. Це не доповнення, щоб наголосили Ігор Васильович. Пункт 1.2.2 і пункт 1.2.4 доповнення. Є пропозиція підтримати дані доповнення. Прошу голосувати. Хто проти? Хто проти? Один проти. Утримався? Приймається дані доповнення. Є заперечення, запитання до даного проєкту рішення? Запитань, заперечень немає. Я ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Розглядає питання про затвердження звіту про виконання бюджету міста Броварів за 2011 рік. При затвердженні бюджету міста на 2011 рік було рекомендовано і Міністерством фінансів, а також затверджено місцевими радами доходну частину на рік в сумі 113 877 000. Але за результатами півріччя, а також до кінця року, було перевиконання плану доходної частини бюджету, в результаті чого збільшено планові показники по доходах на 18 108 800. І тому було затверджено на протязі року доходну частину в сумі 131 985 800 гривень. Фактично надійшло за 2011 рік 139 947 700. Тому план виконаний на 106%.
Враховувати те, що в нас ще в 2009 році ми брали короткострокову позичку в державі в розмірі 19 мільйонів 900, нас вилучили в листопаді в грудні, 12 мільйонів, ми не планувалися, ми врахували те, що ми планували в державі. Можемо планувати, яким було проєкт. Ми за рахунок свого перевиконання повністю закрили, виплатили заробітну плату всім бюджетним працівникам бюджету, в тому числі навіть враховуючи те, що спершу на цьому підвищення заробітної плати педагогічних працівників на 20%. Всього перерахунку ця сума була збільшена на 3,5 мільйона, з бюджету державного бюджету 2 мільйона 41 тисячу. І завдяки своєму перевиконанню закрили всі захищені статті, ви заробітну плату виплатили, а по енергоносіях і харчуванню взяли фінансові і юридичні зобов'язання, що які теж були проплачені. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. За основу. Хто за основу, шановні колеги? За основу. Хто проти? Утримався? Рішення приймається за основу одноголосно. Є зауваження, заперечення? Запитання до Наталії Олександрівни. Зауважень, заперечень немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Розглядаю питання про внесення змін додаток 2 рішення Броварської міської ради від 9.06.2011 з номером 243/9.6 про встановлення місцевих податків і зборів. В зв'язку з тим, що підприємство МРЕА на підставі державного даного звернення до державного реєстратора було зроблено дію виключення УЕД 5510-0, а саме діяльність одного єдиного державного реєстру. Тому з переліку платників туристичного збору виключаємо товариство МРЕА. У зв'язку з тим, що воно не проводить діяльності, яка відноситься до цього збору і не є платником. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є зауваження, заперечення до даного проєкту? Зауважень, заперечень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Розглядаємо питання про прийняття коштів на здійснення видатків, що враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів з районного бюджету Броварського району до бюджету міста Броварів. Кожен рік перераховуються кошти з районного бюджету. Це кошти на здійснення видатків, що враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів і використовується для надання послуг мешканцям Броварського району Центру соціальної реабілітації дітей та молоді Броварської міської ради. Відповідно до фінансового розподілу бюджетних видатків. Тому потрібно прийняти ці кошти, а також затвердити договір про прийняття коштів на здійснення видатків і повноважити міського голову Саборського Ігоря Васильовича підписати ще вказаний договір щодо прийняття коштів в сумі 104 700 гривень. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Є запитання, зауваження? Запитань, зауважень немає. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Рішення. Дякую. Переходимо до розгляду питання про затвердження на посаду заступників Броварського міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Згідно подання Асоціаційної партії України, доповідати про даному питанню Німченко Тетяна Петрівна, перший секретар Броварської міської соціалістичної партії України. Проводить громадський контроль діяльності органів місцевого самоврядування. В рамках такої діяльності ми з'ясували, що Броварська міська рада 6-го скликання упустила один момент і не затвердила на посадах заступників Броварського міського голови і керуючого справу виконавчого комітету. Опрацювавши по законодавству, ми
вважаємо це значним порушенням, тому що не дотримані вимоги статті 3 закону України про службу в органах місцевого самоврядування, а саме посада заступника міського голови є виборною посадою і де особу затверджує відповідна рада. І стаття 10, де чітко визначено, що заступники міського голови є виборні посади, що особа затверджується на дану посаду шляхом обрання або затвердження відповідної ради. Опрацювавши документи, також відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, ми визначили, що виконавчий комітет міської ради створюється і на термін дій відповідної ради. Тому, коли закінчилася каденція п'ятого скликання, ви, як новообрана міська рада, повинна була, на нашу думку, обрати секретаря ради, обрати заступників і тільки після того виконавчий комітет. Тому що заступники міського голови входять в виконавчий комітет за посадою. В даному випадку вони війшли в виконавчий комітет без відповідного затвердження. На нашу думку, це є значним порушенням. З'ясувавши дану ситуацію, ми звернулися у всі державні контролюючі органи для того, щоб розібратися в даному питанні. Також ми звернулися в Асоціацію міст України, Міністерства юстиції, до Верховної Ради, комітет по місцевому самоврядуванню до Мірченка. Усі наші відповіді посилалися на Генеральну прокуратуру, тому що зазначені органи вважають, що це є дійсно порушення. Нещодавно ми отримали лист Броварського міськрайонного прокурора, де зазначено, що дійсно заступники та керуючі справи не були затверджені відповідною радою на ці посади, а автоматично затверджені членом виконавчого комітету. У зв'язку з встановленими фактами Броварського міськрайонного прокуратури міському голові направлено обов'язок щодо необхідності скликання позачергової сесії та затвердження на посадах заступників міського голови. При проведенні загальних зборів нашої партійної організації ми підводили підсумки, обговорювали цю ситуацію. За рішенням загальних зборів було ініційовано подати місцеву ініціативу на розгляд депутатів міської ради і розглянути зазначене питання. В рамках я також повідомила керівництво моєї соціалістичної партії України, вони надають рекомендаційний лист для того, щоб кандидатури соціалістичної партії розглянули в рамках даної проблеми. Дякую. Даний проєкт рішення розглядала комісія. Комісія не підтримала даний проєкт рішення. Тому я хочу надати слово Чепенко, Олегу Миколаївичу, обґрунтування його. Якщо буде ще запитання, будь ласка. Я попробую знову пояснити все. Та розмова, яка у нас була з Тетяною Федорівною, і те, що ми вважаємо. Ми вважаємо, що дані особи, вони являються посадовими особами, які прийняті в попередню каденцію, тобто затверджені депутатами, згідно закону. На даному випадку ми повинні розглядати як основний закон по даному питанню про службу в органах місцевого самоврядування, який знову таки базується на кодексу законів про працю. Згідно кодексу закону про працю, дані люди були прийняті згідно заяв на роботу. Вони є посадовими особами, які працюють у виконкомі як звичайні робітники. Да, дійсно. Виконавчий комітет повинен буде завірятися, є передбачено. Це ми робили на першому нашому засіданні. Не передбачено звільнення цих людей. Якщо яким-то законом було передбачено звільнення, написано, закон це те, що пише чітко. Люди, закінчився термін дії ради, дані особи звільнені. Або закінчиться термін їхньої служби. Цього ніде не передбачено. Тому вважаємо, в зв'язку з тим, що вони на початок нашої діяльності були прийняті на роботу, не звільнені, вони автоматично були продовжені в своїм праці. Тобто їхній договір автоматично про співпрацю із виконавчим органом, з юридичною особою, стався діючим. Вони не звільнені. І ми з них знову таки, на якій підставі можемо їх знову приймати на роботу. Моя пропозиція не підтримую. Ваша пропозиція зрозуміла. Якщо можна, шановні колеги, я хотів би додати, так як згідно закону про місцеве самоврядування, міським головою вноситься пропозиції щодо затвердження, не обрання, я просив би, щоб ми розпочали про затвердження
заступників міського голови, обрання секретаря, обрання і затвердження складу виконавчого комітету кількісного і персонального складу. Заступники міського голови працювали, були затверджені, наприклад, Голубовський був затверджений четвертим скликанням Дубровської міської ради, Андрій Василь Олександрович затверджений п'ятим скликанням, Виноградова затверджена п'ятим скликанням. Вони не звільнялися, не залишилися без змін. Згідно закону про службу в органах місцевого самоврядування говориться, звільняється при зміні голови в міському голові, селищному або сільському, звільняється виключно патронатна служба. Це є записано в законі. Тому, так як не були внесені нові кандидатури на посаду заступника, а коли ми затверджували персональний склад виконавчого комітету, були затверджені і Андрієв, і Голубовський, і Виноградова як заступники міського голови. Тому потрібно було. А в законі про місцеве самоврядування не зазначається, якщо секретар ради обирається на термін дії каденції, то про заступників не пишеться. Пишеться, що заступники подаються за пропозицію на затвердження до відповідної ради. А про звільнення не написано. Термін дії рішення немає. Є пропозиція не підтримувати даний проєкт рішення. Будь ласка, Володимир. Я так розумію, є рішення, яким затверджувалося, і воно на сьогоднішній день чинне, яке не скасоване, не відмінене, то які можуть бути питання? Звичайно, треба підтримати нашого колегу і не підтримувати даний проєкт. Це тут перше і друге, тому що вони абсолютно так. Якщо ми друге питання, то ще перше. В другому є ще доповнення у Тетяни Федоровні. Я його оголошу, тому що є знайомо. Є пропозиція, поданий проєкт рішення, ставлю на голосування, хто за даний проєкт рішення. А потім я зрозумів, якщо ми не підтримали, то ми підтримали комісію. Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення, прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі проти. Розглядаємо друге питання. Про затвердження на посаду керуючого справами виконавчого комітету міської ради. Значить, до проєкту рішення, коли готовий був проєкт рішення, я наголошу, відбулися збори соціалістичної партії України. І Тетяна Федорівна Немчина, як голова партії, подає зміни до даного проєкту рішення. Замість затвердити Кузнєцова Костянтина Валентиновича, пропонується соціалістичною партією затвердити Немчина Юрія Миколаївича. А це хто? Шановні депутати, я вас дуже уважно вислухала, і я думаю, у вас ви досить юридично підковані люди, але будь-яке ваше рішення буде мати правові наслідки. Але я хочу зачитати думку Піцика Мирослава Васильовича, це Асоціація міст України. Посада заступника міського голови є виборною. Виборна – це на певний термін. Ви на сьогоднішній, вислухавши думку депутатів, ви, керуючись власною думкою, не дотримуєтесь нового законодавства. Закінчення строку повноважень виконавчого комітету є підставою для звільнення заступника міського голови. Зазначені документи, які поступили до Бронського міського соціалістичної партії України, вони керуються листом прокурора, пов'язано Бронську міську раду затвердити заступників. Тобто рішення, що ви відмовляєте в затвердженні, ви не дотримуєтесь. Ваша пропозиція. Це може бути варіант. Як можливий варіант. Пункт перший. Внести зміни, затвердити Немчина Юрія Миколаївича на посаду Комісії справи виконавчого комітету. Юрій Миколаївич розглядав, теж не підтримали дану, щоб ми не повторювалися. Аналогічно. Є пропозиція. Ставлю на голосування, воно не підтримано.
цілому теж я вважаю, що розвивати потрібно. Розглядаю питання про розповідання інформації про стан закону, що там масштабом заходів і кількістю суб'єктів, що беруть в ній участь, є широкою і багатогранною, ніж практика застосування кримінального покарання. Мудрий законодавець не допустить вчинення злочину, щоб не бути змушений карати за нього. Це загальновідомий вислів і тезі ще раз підтверджує переконливо доведену кримінологами тезу про те, що головним напрямом у справі боротьби з злочинністю взагалі є запобіжна, попереджувальна чи профілактична діяльність. Про те, як ми спрацювали в цьому напрямку, а також як утверджується злочинність та про порядок в місті Бровари, свідчать цифри факту. За рік в Броварському регіоні скоєно 1632 злочини, або на 3-4% менше, ніж у минулому році, було 1690. В тому числі 977 злочинів по місту Бровари. Ну, це буде говорити майже одна і та сама цифра, що позаминулого року. Розкрито 821 злочин, або 53% в області 51,1, тобто у нас менше, ніж навіть по області. Фактично, кожний другий злочин на Броварщині не розкривається. Значною залишається так звана латентна або прихована злочинність. Коефіцієнт злочинності на 10 тисяч населення на Броварщині складає 99, 10 років тому було 55. Звичайно, що злочинність просто так не відбувається, це глибинний процес у суспільстві. Злочини, як і будь-який людський вчинок, є результатом взаємодії особи і зовнішньої об'єктивної обстановки, в якій індивід приймає конкретне рішення. Я міг би багато говорити про ті причини і умови, які сьогодні впливають на стан злочинності, це і та становище в економіці, і в соціальних питаннях, але є і фактори, які прямо залежать від нас. Тобто існує профілактика злочинності, якою ми сьогодні займаємося. Це кропітка, звичайно, повсякденна досить важка робота, оскільки сьогоднішній кадровий потенціал правоохоронної системи досить низький і особливо в моральному плані. Ще в ті далекі часи Коні зазначав, що які б гарні не були правила діяльності або закони, вони можуть втратити своє значення в неосвічених, грубих і несумлінних руках. Успішна боротьба злочинності впроваджує глибоке вивчення злочинів різних категорій, розкриття їх рівня, структури, динаміки, причин і умов вчинення, а також розробку на цій основі системи ефективних заходів профілактики. Якщо проаналізувати структуру та динаміку злочинності нашого міста, слід змінити, зменшилось з 466 до 419 тяжких злочинів, з 21 до 19 особливо тяжких. В той же час, в минулому році, ріст став слідуючих злочинів, розбоїв, тяжких тілесних пошкоджень, в тому числі зі смертельними наслідками, зґвалтувань, крадіжок державного майна, причому більше ніж у 5 разів, хуліганства, незаконне заволодіння транспортними засобами ріст склав майже вдвічі, причому кожний шостий злочин даної категорії в області – це на Дорській. Хочу привернути увагу депутатський корпус на досить серйозну тему попередження злочинів в сфері металобрухту. За минулий рік порушено 15 кримінальних справ щодо викладення кондиційних люків та решіток і 31 справа по викладенню металу із розкомплектуванням ліфтів. Пройшло лише півтора місяця цього року, знову порушено дві справи по викладенню ліфтів та решіток і 4 справи по розкомплектуванню ліфтів. Так, з 23.01.2012 року по 1.02.2012, тобто неділя пройшла, розкомплектовано ліфти в будинку номер 15Б по вулиці Воз'єднання, будинку 17 по вулиці Грушевського і будинку 12 по бульвару Незалежності. Необхідно прискіпливу увагу приділяти пунктам прийому металолому. Чи не вони, по суті, є обслуговуючим суб'єктом крадіїв та несунів? Адже вони достовірно знають, що цей брухт викрадений, але роблять свою чорну справу
купують його. Якби не було попиту, не було, звичайно, і злочинного перевороту з металу. Нам потрібно подумати, яким чином поставити перепони ось таким горе-господарством. Напівно, треба подивитися, чи працюють ці підприємці із торсировиною з дозвільними документами. Між іншим, фізичні особи можуть здавати лише побутовий брухт. Приймання промислового брухту у фізичних осіб, які не є суб'єктом підприємської діяльності, взагалі забороняється. Є нагальна потреба всім правоохоронним та контролюючим органам влади взяти під контроль тримальні пункти та суб'єкти господарювання, щоб туди не потрапляли цілісні обладнання, незаконне демонтоване устаткування та інші вироби з металу із сумнівною історією походження. Одним з найбезпечніших видів злочинності є злочинність неповнолітніх. Адже особи, що вчиняють злочини в молодому віці, ймовірніше в майбутньому поповнять армію рецидивної злочинності. Хоч ми повинні приділяти максимум уваги вихованню нашого молодого покоління. Василь Білінський казав, виховати – це не значить тільки годувати і пестити, але й дати напрямок серцю і розуму. За минулий рік неповнолітніми скоєно 12 злочинів менше, було 48, стало 36, але 36 злочинів – це занадто багато. Ну, по місті ще менше, тому що це регіон, включається, Броварій район. Сучасний підліток живе в світі складному за своїм змістом і тенденціями соціалізації. Це пов'язано, по-перше, з економічними, екологічними кризами, які вразили наше суспільство, що викликає дітей почуття безнадійності і роздратування. Додамо про відсутності почуття особистої відповідальності. Часто діти підлітки думають, що за скоєний ними злочин ніякої відповідальності не буде, або їм про це говорять. Бо вони неповнолітні. Проте гуманне ставлення до дітей у суспільстві ніяк не означає, що треба потратити їх усього. Навпаки, слід перевиховувати, адже багато дорослих злочинців починали свою кар'єру ще в молодому віці. Це пов'язано, по-друге, з темпом і ритмом техніко-технологічних перетворень, які ставлять до підлітків специфічні вимоги. По-третє, з насиченим характером інформації, що глибоко впливає на дитину, яка ще не виробила чіткої життєвої позиції, слід особливо відзначити зв'язку з цим підлітковий і серйозний дефіцит позитивної інформації, засобів масової інформації, кіно, телефільми. А давайте подивимося, що сьогодні в нас робиться з рекламою. Якби кількість і якість реклами залежала від оцінки і стали в неї людського суспільства, ніхто б не страждав від її засилля. Ну, візьмемо так. Діти, збираючись до школи, не слухали про статеву «Неміч чоловік» і не знали, що таке Віагра. Тому що починаючи з самого раннього часу, про це вже говорять. А чого тільки варто реклам? В радянському суді сексу не було, а в мене був. І діти знають, що таке бази були. Да, ми сміємося, але це дійсно так. А любителі застілля не обідалися у свята, сподіваючись на чудо пігулки для посилення травлення. А молодих чоловіків не записували у патріот лише з тієї причини, що ті п'ють лише наше вітчизняне пиво. От така реклама. У підлітків бухливо розвивається почуття протесту, часто неусвідомлено, відбувається втрата загальної соціальної зацікавленості, що призводить до егоїзму. Справа в тому, що підлітки більш ніж інші вікові групи населення страждають від нестабільної соціально-економічної і моральної обстановки України, втративши сьогодні необхідну орієнтацію в цінностях та ідеалах. Старі зруйновані, а нові, на жаль, не створюються. Підлітки не лише не знають, що вірити, але вважають, що більшість дорослих зазвичай говорять неправду. Причому бесіди про кримінальні справи більшості з підлітками підтверджують цю тему. Тому, мабуть, із цієї точки зору потрібно було передивитися наше ставлення до них. Постійно зростає кількість молодих людей, які не вчаться, не працюють, що призводить до зростання числа молоді, чия поведінка виходить за межі моральних і правових норм. Усе виразніше проявляється омолодження злочинності. Дедалі зростає частка правопорушники, які не досягли навіть 16 років. Небагоблужне побутове оточення, важке матеріальне становище сімей, неконтрольне з боку дорослих, педагогічна непідготовленість батьків до виховання, професійна іноді непридатність педагогів як вихователів, байдужість до дітей, усе це сприяє активізації кримінальної ситуації. Діти вимушені на вулицю, вступати в неформальне об'єднання, переважно негативне спрямування, злочинні групи, зокрема групи вимагачів, що набуваєшся більшого поширення навіть і навчальних закладів. Найбільшу суспільну небезпеку становить злочини скоєні в групах та особи раніше судимими. Рецидивна так звана злочинність. Група скоєна на 20 злочинів більше, ніж за минулого року, було 48, стало 76, відмічається частіше
об'єднання молоді у своєрідні групи задля спільної соціальної діяльності, проведення дозвілля, задоволення своїх негативних інтересів та для полегшення вчинення злочину. Я приведу лише один приклад. Два брати, як назвали їх працівники міліції акробати, кубрики, 85-го року народження. Почали свою професійну кар'єру ще в 2000 році, коли були зовсім неповнолітні. Спочатку правопорушення, потім крадіжки особистого майна, наркотики. За їх спиною було потрібне судимості. Виступи, звичайно, вони не робили і не збиралися їх робити. Маючи такий досвід, вони знову стали на шлях скоєння злочину. За нетривалий час скоїли ряд грабежів та розбоїв. Не збрегло забрати вже все, що було при них. Від мобільних телефонів до дитячих плавок та жіночих купальників, що не куплені, бринків для ключів, золотих та срібних прикрас і так далі. Вироком Броварського міськрайонного суду за одного засуджено до 8 років позбавлення волі, другого до 6 років позбавлення волі. Як відомо, прокладка злочинності – це багаторівнева система державних та громадських заходів, спрямована на усунення послаблення чи нереалізації причин до умов злочинності. І ще один досить важливий аспект щодо діяльності правоохоронних органів. Станом на 1.01.2012 року на Броварщині залишок нерозкритих злочинів минулих років становить 6738. В той час, коли по області 55540. Що це говорить? Тобто кожний восьмий злочин в області – це наш Броварський. Я привітся тим, щоб показати, що за кожним фактом стоять люди. Вони чекають від нас, коли ж винні особи наведуть справедливого покарання. Потребує суттєвого покращення стан розшуку безвісно зниклих громадян та осіб, які переховуються від слідства та суду. Адже на даний час на обліку перебуває 30 безвісно зниклих осіб, встановили місце знаходження лише 10, а осіб, що підозрюються в вчиненні злочинів або пред'явлено обвинувачення, встановлено 37 із 112. Не розшукувані є 75 злочинців. Гостроє проблема зниклої безвісті дітей. Зникнення дитини саме по собі катастрофа не тільки для батьків, але й для суспільства. Де більше маленькі українці губляться з власної волі. Причини втечі дітей з дому різні. От я вивчив практично десь проценту 90 справ. Це може бути конфлікт з батьками, вчителями, однокласниками, розлучення батьків, опіка батьків сверх або байдужість навпаки. Інше. Народження молодшої дитини, батьки стали більше уваги приділяти, дитина тікає з дому, тому що мало уваги їй приділяє. І це таке є. Ризикованих починається з 13 років. На пошук таких дітей витрачається немало часу та засобів. Відволікаються працівники міліції від основних функцій. Тут своє слово повинні сказати психологи, але на превеликий жаль, ну, в місті то тут хоч більш-менш у нас нормально, а в районі взагалі там не початий край роботи. Про дане порушення закону прокуратура зреагувала, але я дивлюсь, що дуже повільно усувається порушення закону. Нам завжди потрібно пам'ятати слова Аманашвілі. Дитина – вище творіння природи і космосу, несе в собі їхні риси, могутність і безмежність. Декілька слів задля роботи боротьби з незаконними наркотичних засобів. Я, ви, у вас є дані, я тільки акцентую увагу на те, що я вважаю за основне. За минулий рік виявлено 184 злочини проти 147 за минулого. Якщо брати за останні 5 років, злочини по лінії наркоманії зростає катастрофічно. І досить високими темпами. Це, з однієї сторони, мабуть, хорошо, що виявляється ці злочини. Але, з іншого боку, давайте подивимося. Лише 13 справ – це 14% від усіх. Це про збут наркотиків. А до суду пішло всього 5 справ. Тобто навіть із тих, яких виявлено 13, це тільки третя, почти, ну там чуть більше, третьої частини. Тому програми ті, які міліція проводить там боротьбі з наркоманією, вони поки що, я думаю, не то, що не мають ефективної діяльності, а взагалі потребують суттєвого переосмислення. Говорячи про стан додержання законності в регіоні, слід відмітити деякі тенденції. Ну, до речі, скажу, що через неділю, рівно рік, як я прокурором, Броварський міжрайонний прокурор, змінилося не тільки керівництво прокуратури, а й кадровий потенціал. Відверто скажу, ми позбавилися від тих, хто йшов з нами не в ногу, а був лише баластом.
Змінна акцент роботи прокуратури ПЕЗ – це на посилення аналізу пріоритетних напрямків своєї діяльності, визначений Генеральним прокурором України. Перше – це в бюджетній сфері. Є свої результати, і в тому числі по поповненням бюджету, земельних відносинах. До речі, по земельних відносинах Броварська районна прокуратура за рік зайняла перше місце, тому що саме ще заявлено позовів, 30 на суму майже 150 мільйонів гривень. В сфері економічних відносин, я вам приводив там цифри, ви, мабуть, всі читали, за браком часу я лише фрагментально дав оцінку законності та пропорядку регіону. Якщо говорити відверто, то прокуратура тільки розвернула свою діяльність. Попереду нас чекають досить нелегкі трудові будні. І хоча дехто позаводчик кидає тінь на мене як керівника, що не завжди ми захищаємо інтереси громади міста, я хотів би це сказати словам Віктора Гюго. Для мене не важливо, на чиїй стороні сила. Важливо те, на чиїй стороні буде право. Сьогодні перед нами стоять задачі, від вирішення яких залежить, яку стратегію антикримінальної політики на Броварщині ми сьогодні запровадимо. Як будемо працювати в цьому напрямку для того, щоб впереджувати злочинність. Основа залежить від нас, від людського фактора, тому що сидячи в залі сьогодні і в президії, мабуть, більше всього залежить від того, що буде в нас у 2012 році. Я хотів бажати в цьому нам успіхів усім. І на інтернеті, якщо сьогодні ви зайдете в прокуратуру, на дверях висить лозунг. Настанова Матері Терези. Добро, яке ви зробили сьогодні, люди забудуть назавтра. Все одно творіть добро. Звертаюся до депутатського корпусу. Хочу, щоб ви творили добро для Броварщини, якщо навіть не забудуть про це. Дякую за увагу. Є пропозиція профільної комісії виключити пункт 2. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. В зв'язку з тим, що ми можемо підготувати наглядовий орган, який дійсно наглядає за дотриманням чинного закону. Є пропозиція виключити. Хто за, прошу вас. Хто проти, утримався, тримається до того. Є запитання, зауваження до інформації на даному розгляді? Запитань, зауважень немає, я пропозиція даних рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається до того. Розглядаю питання про розгляд протесту Броварського міжрайонного прокурора Державної ради територіальної юстиції першого класу Раді Кранко Васильовича від 13.02.2012 року за номером 780 на рішення Броварської міської ради
утримався, тримається одноголосно. Є запитання, зауваження до запитання, зауваження за третє. Немає, ставлю на голосування за третє. Рішення в цілому. Прошу голосувати. Проти, утримався, тримається одноголосно. Дякую. Шановні колеги, ми працюємо 2 години, будемо оголошувати перерву. У нас сталося питання різне. У кого є заперечення, зауваження? Запитання? Немає. Шановні колеги, я наголошу ті протокольні доручення, які були надані сесії, і результати даних протокольних доручення. Є службова записка управління комунальної власності на виконання розпорядження міського голови та протокольне доручення щодо визначення статусу гуртожитку міста Броварів по вулиці Шевченка, 25. Я зачитую рішення комісії. Комісія здійснила засідання, робоча група вирішила залишити питання про визначення статусу до подальшого детального вирішення від отримання інженерних мереж і складанням дефектних актів. Проблема єдина. У центральної районної лікарні є своя дитина, яка надає теплоносій на гуртожитку, потрібно або встановлювати лічильники, або за цими лічильниками сплачувати центральної районної лікарні, або шукати інше. Чому? Тому що центральна районна лікарня не є лічильником. Це стосується подачі також води і цього. Винести на повторний розгляд засідання робочої групи питання фінансування робіт підготовки та передачі гуртожитку у комунальну власність територіальної громади міста Броварів державного або місцевого бюджету. І третє, рекомендувати сесії міської ради до визначення зазначених питань утриматись від визначення статусу гуртожитку та Шевченка 25. Я зачитав пропозиції комісії робочої групи для того, поки не розмежуються інженерні мережі, ми, на жаль, не мають нічого не зможемо. Є інші пропозиції? Ми доручаємо комісії надалі працювати, надати пропозиції про проживання інженерних мереж. Наступне питання. Є звернення виробничого кооперативу «Яблуневий сад» до депутата Шевченка Володимира Миколаївича. Я його зачитувати буду. Питання єдине. Це підключення електроенергії, підключення газопостачання. Хотів би наголосити, у нас виділені кошти в бюджеті на 2012 рік на будівництво, комплектацію ГП-5. Даний проєкт знаходиться на експертизі, державній експертизі. Але сьогодні будівельні конструкції збудовані дві речі ГП-5. І по попередній домовленості з Київобленерго до будівництва наших лічильників можна по тимчасовій стін включити всіх мешканців, які мешкають в даному секретному житловому проєкті. Тому є пропозиція така, доручити Андрію Голубовському з запрошенням Шевченка Володимира Миколаївича, доручитись, по-перше, зустрітися з Яблуневим садом і з мешканцями того мікрорайону, тому що я Володимир Миколаївич поясню, там є велика проблема, те, що частина мікрорайону не хочуть вступати до голови кооперативу Манівного, даний кооператив, тому що він їх приключає склад провід. Тому потрібно все-таки врахувати ті пропозиції і від інших мешканців. Запросити на даду нараду представника заводу будівельних конструкцій, запросити РЕС для того, щоб надати технічні умови, вирішити дане питання по суті. Що стосується забезпечення газопостачання, в мене така була пропозиція, щоб дійсно ті люди війшли в даний кооператив і отримати технічні умови в Київоблгазі, як юридичній особі, будувати свою мережу газопостачання. Є інші пропозиції? Немає. Я записую протоколі доручення. Є звернення Сімутіна Романа Вікторовича, депутата Броварської міської ради. Я його зачитаю і наголошу ті пропозиції, які були надані на погоджувальній раді. 15.12.2011 відбулася зустріч звітування депутата міської ради Сімутіна перед виборцем мажоритарного виборчого округу номер 10. В ході звітування мешканцями округу було надано доручення довести до відома Броварської міської ради та органів
тому про необхідність звітування тепер служби замовника перед громадою щодо використання послуг, які сплачуються за простою плату в розрізі кожного будинку. Тому як проведення капітального ремонту під'їзду номер 1 по бульвару Незалежності 2, капітальний ремонт і шахідна доручка, яка пролягає між будинками Торкіна Сосіма Незалежності 4А через арку будинку по бульвару Незалежності 6. Два останні питання я надам доручення управління житлово-комунального господарства, тому що це потребує фінансування. А щодо необхідності звітування комунального підприємства служби замовника перед громадою, я хотів би зазначити про використання послуг. Про те, що я дам доручення, говорю вам, підготуйте, будь ласка, звіт комунального підприємства, дійсно, щоб люди бачили, куди кошти витрачаються. Саме головне, тариф по Київській області, тому що в нас тариф на обслуговування житлових будинків затверджений у 2006 році з розрахунком мінімальної заробітної плати 300 гривень. Сьогодні даний тариф діє по сьогоднішній день, а мінімальна заробітна плата – Роман Вікторович, там мінімальна заробітна плата. Ви вже спілкувалися з вами на цю тему на мінімальна заробітна плата. 1017 гривень. 1073. 1074. Я не зрозумію. Є пропозиція доручити заступнику міського голови, щоб підготувати інформацію для громади і оточити через засобу. Інші оголошення не входять. Якщо президія не проти, у мене є оголошення, яке стосується депутатів, прокурора і президії. Якщо можна, без інших, я маю. Без запрошень вийшло. Без запрошення. Без запрошення. І в мене така пропозиція. Після закриття сесії депутата попрошу залишитись в сесійній залі. Оголошую сесію закритою.